Ви можете оплатити годину-дві зберігання своєї машини на парковці, але все одно отримаєте грошове покарання. В такій ситуації опинився Михайло Тікутів. Зробив оплату через мобільний додаток, а по поверненню отримав сюрприз. Спустя 2 часа по времени, коли приблизився к своєму автомобілю, знайшов під дворником непосредственно подарок від інспекції в виді повідомлення о привлечении меня к административной ответственности. Согласно этому уведомлению, инспектор, который вынес этот документ, пытается доказать то, что я нарушил статью 152 КУПАП, часть 1, а именно неуплата парковки. За 3 дні Михайло подав клопотання до інспекції з чеком про оплату та інші необхідні документи. В течение месяца где-то будет рассмотрено непосредственно ходатайство, и месяц у инспекции занимает на то, чтобы просто сравнить время оплаты. Такі випадки безпричинного штрафування за неоплачене паркування не є поодинокими, каже адвокат Євгеній Тікутєв. Помимо нашого случаю, я знаю, що 2 чоловік, непосредственно, які оплатили парковочний збір, але в подальшому були оштрафовані інспекцією. Ну, по-моєму, вони платили не через Приват-24, а через паркомати, встановлені на вулицях. А що робити у випадку, коли час накладання штрафу збігається з часом оплати паркування? В цьому випадку необхідно написати ходатайство або заявлення в інспекцію у прекращенні адміністративного производства по ділу, оскільки в даному адміністративному ділі відсутствує такий необхідний елемент, як об'єктивна сторона правонарушення. Понятно, що якщо чоловік оплатив парковку, він не має платити штраф. Якщо ж інспекція відмовляється від скасування грошового покарання, особа має право подати позов до суду. За словами Євгенія, судова система навряд стане на захист інспекції. Якщо інспекція проігрує, во-первых, відміняється постановлення, винесене недобросовісним інспектором, ну і інспекція обязана заплатити судебний збір. Порада від правозахисників – не викидати паркувальні чеки та талони, аби не опинитися у беззахисній ситуації. А ми й надалі будемо слідкувати за новинами у парку «Світі Дніпра». Анна Радківська, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.